Друге питання, що є потреба від самого населення цивільного отримати знання. І це позитивно, тому що кожен розуміє, що його життя і здоров'я життя його родини – це персональна їх відповідальність. Поки прийде допомога ззовні, то треба мати якісь хоча б знання і навички елементарні. А на плечи женщины ложатся самое тяжелое военное. Это не просто за свою семью бороться, это дети, это родители пожилые. То есть надо учиться и уметь это все делать. Это не обязательно убийство, потому что все, вот, вы готовите там убийцы, все. Нет, нет. Мы защищаем себя. Що у нас є загроза вторгнення, і жителі великих міст, які вже 8 років звикли до думки, що війна десь далеко, ну як далеко, 750 кілометрів від Києва, то зараз вони зрозуміли, що війна може прийти до них, а вони не готові.